приніс мені яблуко? А звідки ти знала? Люди завжди приносять мені яблуко. День памяти жертв Голодомора отмечается с 1998 года, уже 20 лет. В Славутиче уже лет 10. На центральную площадь в день памяти жертв Голодомора собираются люди, знающие историю и не желающие ее повторения. И всегда после зажжения свечей минута молчания. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитовно вшановуємо, і нехай у наших серцях наших дітей завжди горить той полум'я, той вогних пам'яті, пам'яті за тих полеглих внаслідок того страшного голоду. Передаваймо ту традицію молитви, ту традицію, коли збираємося на майданах, коли збираємося на площах міст, де молитовно вшановуємо, де ставимо ту свічку пам'яті і згадуємо. Згадуємо тих, яких загинули внаслідок Голодомору. Адже наша пам'ять, свічка пам'яті, молитва – це найбільше, що ми можемо віддати за тих, які загинули внаслідок тієї страшної трагедії Голодомору. Ми сильні! Україна пам'ятає і нарешті світ визнає. 1 вересня у столиці України розпочалася міжнародна акція «Запали свічку пам'яті», яка протягом 85 днів проходить у 85 куточках світу. Мета акції – об'єднати українців усього світу та іноземних громадян задля пам'яті про один з найбільших злочинів в історії людства ХХ століття. Публічний захід, який продовжувався щодня, в інших містах, в інших країнах світу, завершується саме сьогодні, саме зараз у Києві, 24 листопада, на День пам'яті жертв Голодомору. І ми, славучани, теж долучаємося до цієї акції. Тож нехай у кожній оселі, у кожній родині і дорослі, і діти схилять голови і поставлять свічки на знак скорботи і пам'яті про мільйони безневинно загублених життів. І ми тут, на центральній площі міста, стали поряд один до одного і запалили ці свічки, які нас об'єднали, свічки пам'яті. Вогником свіча по
сповівала мати дитинча, сповівала пісні. Про всіх невинно убієнних згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Я хочу сьогодні тільки нагадати прізвище тих праведників в світі, хто не давав забути про цю страшну трагедію. Я хочу сьогодні назвати Джеймса Мейса, американського вченого, сина індіанського народу Америки, який казав: «Ваші мертві мене покликали». І він дуже багато зробив, щоб в світі знали і заговорили про Голодомор. Окрім Джеймса Мейса, варто назвати Герберта Джонса, британського журналіста, Малкольма Макгриджа, британського журналіста, Андрія Шептицького, митрополита греко-католицької української церкви, Мілени Рудницької, депутата польського сейму, прем'єр-міністра Норвегії Йогана Мовінкеля, Нестора Білоуса. Це колгоспний сторож, який не боявся і говорив про Голодомор, за що отримав 6 років ГУЛАГу. Уласа Самчука. Це той перший, хто написав книгу про Голодомор, першу книгу про Голодомор. І назвав її «Марія», де мати каже своїй дитині: «Ти, дитинко, помреш, бо в цілому світі не знайшлося для тебе шматочка хліба». У цілому світі. Голодомор 1932-33 годов признали геноцидом українського народу 15 стран, членів ООН. А в 2010 году ПАСЕ признала Голодомор преступлением советского режима против собственного народа и преступлением против человечества. Историки подтверждают гибель жертв Голодомора 7 миллионов украинцев. Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором. 1932-33 роки. Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила. До мене. Та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. До мене. Іди до мене. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі, я завжди бачила її.
Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в нашій краї ніколи знов не прийде та примара. Щороку у четверту суботу листопада Україна та світ згадують мільйони жертв Голодомору-геноциду 32-33 років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.